події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Земля з-під ніг. На одеському пляжі обвалився схил біля бази відпочинку. Чому небезпеку ігнорували? Гаражна фармацевтика. В Україні вилучають псевдоліки на мільйони гривень. Наскільки великий ризик натрапити на підробку? Стоп-фури. Жителі Чернівців перекрили об'їзну дорогу для вантажівок. Навіщо і скільки це триватиме? Геть правила. У ЄС вимагають змінити підхід до проблеми мігрантів, хто невдоволений і що пропонують. Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться вже цієї неділі. За даними соцопитування, яке провів Фонд інноваційних проєктів, четвірка лідерів, які проходять до парламенту, залишається незмінною. Перше місце прогнозують партії «Слуга народу», у неї майже 42%. На другому місці – опозиційна платформа «За життя». Їй віддають перевагу більше 15% виборців. Далі – «Європейська солідарність», майже 8% та «Батьківщина». Її хочуть бачити в парламенті трохи більше 7%. 100 днів на подолання основних проблем регіонів. В опозиційній платформі «За життя» розробили антикризовий план, який партія готова задіяти після завершення парламентських виборів. Співголова політсили Юрій Бойко сьогодні обговорив завдання з кандидатами у мажоритарних округах. Які теми стали ключовими, знає Юля Жешко. Ключовою стала тема передвиборчих махінацій опонентів по всіх без виключення регіонах. Це і спалення агітації, використання адмінресурсу і навіть фейків. За словами співголови опозиційної платформи «За життя», це не дивно. Юрій Бойко наголосив, зустрівся з однопартійцями не лише заради того, аби вислухати їхні проблеми, а й знайти шляхи їх вирішення. Обострилась ситуація з протидієм нам по всім направленням, починає прямих нападінь в Харкові. Значит, провокации в Одессе, значит, провокации практически по всей стране, противодействие силовых органов. И вот я уже вижу, что будет это обострение продолжаться и будет все жестче противостояние, особенно на выборах. Но я этого не боюсь и хочу, чтобы вы знали, что правда на нашей стороне, мы все равно победим. І ті задачі, які нам наші збиратели поставили, ми виконуємо. У кого є що сказати по ходу передвиборної кампанії? Я можу сказати. Давай. Противодействие со стороны радикалов наблюдается каждый день. Крушат, ломают палатки, приемную, которую вы открывали, трижды были нападения. Последний раз даже просто пытались взорвать. Повезло, что не сработал механизм, и коктейль Молотова не был приведен в действие. Попри агресивну поведінку радикалів, провокаціям здебільшого запобігають самі кандидати. Це стосується і фейкових конкурентів, іншими словами, двійників. Ми, слава Богу, добились справедливості, і всі двійники знялись. Більше того, двійник від опозиційного блоку написав заявлення, три рази ходив в ЦВК, його не хотіли знімати. Через суд ми все-таки добились справедливості, ЦВК його зняло. Часу до дня виборів залишилось дуже мало. Підтримка політсили росте, стверджують представники майже всіх областей. До речі, скарги кандидатів стосуються не лише партії, що давно на політичній арені. Що викликає опасіння? К сожалению, «Слуги народу», мажоритарщики, використовують такі ж технології, як використовувала коли-то БПП, як використовувала предыдущая власть. Теми же активистами, которые когда-то использовала БПП. Мы их все знаем. Довіра до політсили зростає, як кажуть у партії, і не лише на Луганщині чи Донеччині, а й на Київщині. Ми сьогодні потужно з ними працюємо і маємо серед них дуже багато прихильників. Вони вам переказують вітання, сказали, що вони з вами і що вони обов'язково разом будуть боротися і досягати миру. Однак, незважаючи на таку підтримку, співголова опозиційної платформи «За життя» закликав колег по партії не розслаблятись. Мы сегодня собрались с нашими коллегами, поскольку осталась неделя до выборов, осталось мало времени, нам надо усилить напор, нам надо еще раз показать людям, что мы единственная сила, которая принесет в страну мир, которая принесет стабильность. Не надо нас путать и не поддаваться на провокации, когда пытаются нас стравить. Мы оппозиционная платформа «За жизнь». Не перепутайте, пожалуйста, дорогие избиратели, с другими номерами, которые пытаются подсунуть вам, в том числе и наши оппоненты, которые не хотят мира, не хотят стабильности в стране. А я уверен, что коллеги, которые здесь собрали, все наши друзья, все бойцы, которые и начали
кампанію і проводять її активно, проводять її по-бойцовськи, вони всі справляться з поставленими задачами. І сьогодні ми ще раз отримали підтвердження, що ми на правильному пути, ми підібрали правильних людей, бойців, які відстоять інтереси избирателей, довіривши їм своїм голосам. Дякую вам. Юлія Жешко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». У рейтингу претендентів на посаду очільника уряду лідирує співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Про це свідчать дані Центру соціальних та маркетингових досліджень «Соціс». Бойка на посаді прем'єр-міністра хочуть бачити майже 15% респондентів. На другому місці Юлія Тимошенко, їй віддають перевагу майже 13%. Замикає трійку лідерів чинний прем'єр Володимир Гройсман. У нього трохи більше 9%. Опозиційна платформа «За життя» оприлюднила план врегулювання конфлікту на Донбасі. Про встановлення миру говорили на форумі, який проходив на Донеччині. Всі подробиці в матеріалі моїх колег. Понад 5 тисяч делегатів цього тижня беруть участь у форумі миру. Його організовує опозиційна платформа «За життя» у найбільших населених пунктах вздовж лінії зіткнення. З місцевими жителями політики обговорюють створений політсилою план концепцій повернення миру на Сході. Наша команда, опозиційна платформа «За життя» вместе з нашими лідерами Юрієм Бойко, Віктором Медведчуком підготовили план-концепцію мирного плану. І сьогодні наш мирний план підтримують єдиногласно во всіх городах України. І всі розуміють, що прийняти сьогодні прямі переговори між Києвом, Луганськом, Донецьком, Росією в контексті Мінських соглашень – це єдиний вихід, це єдиний путь к миру. Реалізація мирного плану цілком залежить від успіхів політсили на парламентських виборах, кажуть нардепи. Тому вкрай важливо, аби опозиційна платформа «За життя» мала підтримку людей, зокрема і у вигляді голосів за делегатів політсили у мажоритарних округах. Сьогодні на цій сцені я представляю 52-й округ, округ, жителі якого засипають і просипаються по звуки канонади. Округ, дети, на котором по свисту снаряда до сих пор определяют калибр мины, которая летит. Я иду сегодня с командой мира, потому что верю, что эта команда, она действительно достойна сегодня принести мир в мой родной дом. И я верю в то, что уже очень скоро этот мир настанет. Серед нагальних проблем жителів Сходу із-за високі тарифи. Люди скаржаться, що не в змозі платити за газ, воду та електроенергію. Люди не розуміють, чому, коли можна купити газ в два рази дешевше, вони повинні платити в два рази більше. Вони требують цього від влади і по справедливості. Надіються на те, що нова Рада обов'язково це змінить. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Юрія Луценка сьогодні допитали в НАБУ. Справу відкрили у зв'язку з його рішенням передати кримінальне провадження щодо учасника Євромайдану Івана Бубенчика іншому складу прокурорів. Луценко запевняє, його рішення законне. Цей допит сьогодні відбувся в якості свідка. Я показав про те, що головним завданням діяльності прокуратури, в тому числі в цьому випадку, є виконання статті 2 про об'єктивне і неупереджене ведення слідства. Друге завдання, яке з цього витікає, забезпечити ефективне ведення слідства. В разі неефективного ведення слідства, згідно статті 37 КПК, Генеральний прокурор України має беззаперечне право змінити групу прокурорів, чим я і скористався в даному випадку. Епопея з телемостом не закінчується. Генпродюсера телеканалу «Ньюзван» та ведучого Василя Голованова сьогодні допитали в СБУ. Нагадаю, силовики звинувачують телеканал у державній зраді. У зв'язку з наміром провести телеміст треба поговорити з одним із російських телеканалів. Моє присутствие здесь говорит о том, что я готов к сотрудничеству и никуда там, я бегать не собираюсь. Публичные упоминания этого дела, публичные упоминания моей фамилии, использование политическими партиями, а я уже увидел политическими партиями моего изображения без моей санкции на то. Но это все, конечно, политическое давление, давление на свободу слова в стране, как на одну из основ демократии. Я думаю, что это недопустимо.
Нагадаю, що в ніч на 13 липня невідомі з гранатометів обстріляли будівлю телеканалу 112 «Україна». Інцидент стався близько 3-ї ночі. За попередньою інформацією, злочин вчинили двоє чоловіків. Підозрюваних поліція і досі не затримала. ЦВК незаконно скасувала реєстрацію Рената Кузьміна кандидатом у народні депутати. Про це заявив його адвокат Артем Захаров під час слухання справи у Верховному суді. Він підтверджує, що його клієнт перебуває на території України. Нагадаю, Кузьміна зареєстрували під номером 35 у списку опозиційної платформи «За життя». Однак пізніше ЦВК скасувала реєстрацію, посилаючись на лист Служби безпеки. Клієнт перебуває на території України. Він здійснює адвокатську діяльність, правозахисну діяльність. Він наразі, на жаль, змушений уникати публічності у зв'язку з тим, що щодо нього мають спроби незаконних обрання запобіжного заходу чи подання клопотань про його затримання. Такі клопотання визнаються судами незаконними, остаточно визнаються судами. Цьому надається оцінка. Є певні загрози життю та здоров'ю. І ці питання, до речі, Кузьмін також поставив ще у 2018 році перед Генеральною прокуратурою. Проте ці питання не вирішені дотепер. Отже, він перебуває в стані правової невизначеності і змушений забезпечувати власну безпеку. З вогнегасниками та у балаклавах десятки активістів увірвалися до приміщення Державного бюро розслідувань, заблокували в'їзди до установи та зірвали зустріч з європейськими партнерами. За словами очільника бюро Романа Труби, захопили офіс, аби вплинути на досудове розслідування, в якому фігурує п'ятий президент Петро Порошенко. Інформацію про слідчі дії, за словами Труби, поширили самі співробітники органу. За цим фактом вже розпочали службову перевірку. Жорстокий напад на фермера на Одещині. За словами постраждалого, злочин організував місцевий клан рейдерів, а під ґрунтям є парламентські вибори. Усі подробиці в наступному матеріалі. Зараз Олександр Пилипенко у лікарні. У фермера 8 ножових поранень, зламані ребра, струс мозку та безліч інших травм. Нині він прикутий до ліжка. Все відбулося напередодні біля райцентру Березівка. Постраждалий розповідає, на нього напали 6 чоловіків на чолі з його давнім опонентом. У нападників були ножі та пістолети. Крім того, злочинці забрали у фермера телефон і гроші – більше 200 тисяч гривень та 30 тисяч доларів. Мені особисто охранник Полюганича держал за ногу, Полюганич мне наносил ножом. А последний, когда два последних удара, я был в сознании, наносил его охранник. Полюганич ему говорит, проверни ему нож, это было прямо возле копчика. Полюганич Виктор Михайлович, который рейдерским захватом захватил у меня 1000 гектаров земли в Ширяевском районе село Малігоново и село Копейково. Йдеться про рейдерське захоплення врожаю у 2017 році. Постраждалий розповідає, тоді опонент вкрав у нього зерна на десятки мільйонів гривень. 2 роки фермер добивався розслідування від правоохоронців, але марно. А днями вже з відчаю розклеїв по Березівці плакати, де викривав рейдерів. Саме це, на його думку, і стало причиною нападу. Чоловікові намагалися закрити рота напередодні виборів. Його жена балагірується в Верховну Раду. Я зробив плакати. В плакатах нічого не написано агітація, там просто написано наказати просто виновних, які украли. Він мене попросив, нічого не треба вішати, я тобі все верну. Його жена балотується в Верховну Раду, Полюганич Ольга Вікторовна. За фактом нападу на фермера правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Проте нікого ще не затримували. А дружина Пилипенка каже, сьогодні нападників вже бачили в Одесі, в обласному управлінні поліції та в прокуратурі. Похоже на то, що вони їздять по вже спеціальним органам, так сказати, даби урегулювати свій вопрос, мабуть, за счет тих денежних средств, які були похищені. Саме тому постраждалі звернулися до журналістів, щоб надати розголосу щодо свавілля, яке з ними відбувається. Сподіваються, що на ситуацію звернуть увагу силові структури у Києві. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Найближчим часом може відбутися обмін полоненими між Росією та Україною. Таку заяву зробив Віктор Медведчук, голова політради опозиційної платформи «За життя». Серед українців, які повернуться додому, він назвав режисера Олега Сенцова. Окрім того, Медведчук запевнив, що точно знає позицію Росії, отже, про обмін, за його словами, зможе домовитися протягом кількох днів.
Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова зустрілася в Києві з російським омбудсменом Тетяною Москальковою. Обговорили звільнення українських громадян, зокрема полонених моряків. Також йшлося про росіян, які перебувають за ґратами в Україні. Говорили і про гуманітарну допомогу громадянам у в'язницях. Москалькова планує відвідати Подільський районний суд, де слухають справу головного редактора РІА Новини Україна Кирила Вишинського, якого звинувачують у державній зраді. Жителі селища поблизу Донецького аеропорту пристосовуються до нових умов та облаштовують свої оселі. Звідти під час активних бойових дій виїхали сотні людей. Як вони виживають, зараз бачив Руслан Смищук. Селище Ізмайлівка, де раніше була гарна дорога до Донецька, зараз це майже глухий кут біля лінії фронту. За тиждень сюди лише кілька разів приїздять рейсові автобуси. 3 дні в неділю ходить транспорт. Без 27. Все. Все плохо. Жителі в основному пенсіонери, переважно ті, кому нікуди більше поїхати. Раз на місяць люди їдуть до Селідового. Це найближче місто. Дістатися туди найпростіше на таксі. 5 домів, немає нікого. Повмирали, прокарвали, рятунок. Так і живу. Окрім пенсій, заробітків тут майже ніяких. Трохи легше влітку, бо є городи. Я не могла бросити мать, це раз. Вона була пожила. А в тому сенсі, що у нас в той момент грошей не було, щоб уїхати. Огороди палю людям, щоб прожити, купити хлібушок, там масло або ще щось. Перший рік я тільки пробую. Помідори є, а остальне поки все тягнеться. Я на ринок їжу, торгую. Все вивожу. Я займаюся ягодами, малина, клубника, таке. І все, коротше, що вирощую, все на ринок в Селідовський вивожу. Наталя на початку 90-х приїхала сюди із Киргизстану, втікала від бойових дій. Минуло декілька десятиліть і знову війна. Але Наталя не втрачає оптимізму. Виїжджали майже всі. Зараз люди повертаються тільки в початку, де дома побиті, негде жити. А так живуть, почти всі вернулись, де їм діватися. Вон кришу у сусідки перекрили, у кого криші побиті перекрили, у кого дома встановлюють. Вон, якщо ви бачите, там мішок, то привозять стройматеріали, люди встановлюють дома. То що, ну, Красний Крест в основному допомагає. Майже на кожному будинку тут висять ось такі написи. Відремонтовано за допомогою міжнародних організацій чи фондів. Так і живуть за кілька кілометрів від фронту та за 5 років від миру. Руслан Смищук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». В Чернівцях активісти знову вийшли на дорожні протести. Вимагали відремонтувати єдину у місті об'їзну магістраль. Як проходив пікет та чи почули мітингувальників, бачила Ольга Паламарюк. Суцільні вибоїни та метрові ями. Це вулиця Хотинська у Чернівцях, єдина об'їзна дорога. Саме по ній курсують вантажівки у бік сусіднього Прикарпаття. Проїхати вулицею для водіїв – справжнє випробування. Кажуть, такої дороги не бачили ніде в Україні. Скільки їздив цією дорогою, то дорога ужасна просто. Ями по коліна. Відремонтувати вулицю місцеві просять уже 2-й місяць. За цей час тричі перекривали дорогу. Після останнього протесту крига таки скресла. Трасу почали частково латати. На жаль, дорога ця не є привабливою і відлякує туристів сьогодні від міста. Саме головне, вулиця Хотинська, накладається на неї міжнародний маршрут М-19. Одним єдиним шляхом, яким сьогодні є, це є вулиця Хотинська, яка сьогодні знаходиться в аварійному стані. Сьогодні організували відразу 2 пікети біля в'їзду та виїзду з Чернівців. Активісти разом із патрульними не пускають до міста вантажівки. Паркуйте транспортизацію за цією форою, щоб зробити місце для інших учасників дорожнього руху. Я вам вже підійду і повідомлю вам. Саме ваговози руйнують міські дороги, переконані активісти. Водії фур погоджуються. Проте іншого шляху об'їхати Чернівці, окрім Хотинської, просто немає. Люди повинні вирішувати у своєму компетенції. Ну не я маю тут страждати на дорозі. За лічені хвилини на трасі утворюється колона вантажівок. Вони їдуть, щоб прокормити свою сім'ю. Я сьогодні теж міг бути на роботі і заробляти, щоб кормити свою сім'ю. Але я не заробляю на ходову частину своєї машини. У міській раді ініціативу активістів підтримують та допомогти більше, ніж ямковим ремонтом, не в змозі. На капітальне відновлення 5-кілометрової вулиці необхідно майже 200 мільйонів гривень. Ми виділили кошти, нам область допомогла на поточний ремонт. Ми ще будемо шукати свої резерви, щоб
скажімо так, привести її до більш-менш неаварійного стану, але вона потребує капітального ремонту. Втім, активісти непохитні на трасі стоятимуть ще принаймні добу. Сподіваються привернути увагу і столичних чиновників. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Фастівська центральна лікарня отримала нове устаткування. Сучасною технікою оснастили відділення гінекології. Окрім того, в регіоні тепер буде власна персональна лабораторія. Більше подробиць у нашому матеріалі. Завідуюча жіночої консультації відділення Фастівської лікарні хизується новим обладнанням. Ми виводимо в інструмент палець матки, і доктор сидить і у нас на кріслі. Так? На екрані ми бачимо з допомогою цього апарату, вся палець матки виводиться на екран. За допомогою нового апарату діагностику та лікування жінок проводитимуть з мінімальним хірургічним втручанням. Сучасний малоінвазивний метод дослідження. В Європі всі операції, більше 90%, які проводяться в матці, проводяться з допомогою гістероскопії. Ми вводимо гістерорезектоскоп полость матки, і вся патологічне образування полость матки виводиться на екран. І доктор, дивлячись на екран, бачить всі патологічні процеси. Нове обладнання допомагає визначити і онкозахворювання. Воно на ранніх стадіях дозволяє побачити захворювання, жіночі захворювання, це і онко, і доброякісні пухлини, і зробити все для того, щоб унеможливити подальший ріст цих опухолів. З допомогою інструмента ми одновременно робимо біопсію, беремо патологічний кусочок і направляємо на гістологію. Раніше на таку процедуру доводилося їхати за десятки кілометрів від міста. Ми були вимушені їх направляти на Київ або на Білу Церкву. Ну, завдяки такому подарунку тепер цю медичну допомогу, ці обстеження ми можемо проводити в нашій Фастівській центральній районній лікарні. Головний лікар сказав, що є потреба, така необхідність закупити таке обладнання, яке б могло б робити такі безопераційні операції хірургічні. І тому ми, благодійний фонд, відгукнувся на цю потребу, і ми вирішили це питання. Ще одна проблема району – важкодоступність лікарні для мешканців навколишніх сіл. Однак тепер пройти медичне обстеження та здати аналізи можна дистанційно. Для цього благодійний фонд «Разом у майбутнє» ініціював створення мобільної амбулаторії. Вона користується великим попитом серед районних центрів, серед сіл, тому що людям дуже важко, от як сьогодні, наприклад, іде дощ, дуже важко доїжджати до районних міських лікарень. От ця амбулаторія приїжджає до них в село. У цьому автомобілі є все необхідне обладнання для комплексної здачі аналізів. УЗД, ЕКГ, ЗІР, а також сахар і тиск. Перевірити своє здоров'я вирішила і Віра Степанівна. Скаржиться на болі в спині та проблеми зі шлунком. 70 років. І щось із желудком. Пацієнти переважно пенсіонери. Медичну допомогу отримують безкоштовно. Лікарі кажуть, щодня їх приходить більше півсотні. Оксана Григорєва, Леоніда Борін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Україну заполонили фальшиві ліки. Під виглядом медпрепаратів в аптеках часто продають крейду з глиною чи соду з милом. І це в кращому випадку трапляється таке, що в пігулках справжня отрута. Хто і як контролює якість ліків та як уберегтися від підробок, розкаже Жанна Дучак. Етикетки, заготовки, обладнання для розливу і тисячі флаконів. Справжній конвейер з підробки медичного спирту. Ділки облаштували просто в одному з гаражів Івано-Франківська. Дана група була затримана при спробі реалізації 200 ящиків, зокрема 5800 баночок. Дана продукція реалізовувалась в аптеках, а також в лікувальних закладах, зокрема, як Івано-Франківської області, так і в суміжних областях. А це вже Київ. Тут правоохоронці затримали злочинну групу, яка тривалий час підробляла ліки для онкохворих. Фальсифікату вилучили на мільйони. Оставайтеся на місцях! Серед жертв фальсифікаторів опинилася і пані Оксана. Я брала таблетки від тиску і випила дві таблетки, і тиск не падав. Ну, то ж, про що це говорить? Що в мене не є такий високий тиск, не можу так сказати конкретно за якусь аптеку. Фахівці стверджують, що підроблені ліки дуже часто трапляються на фармацевтичному ринку. За різними даними, фальсифікатом може виявитись кожен восьмий куплений медпрепарат. У випадку відсутності дії препаратів, найчастіше, ну, в моїй практиці, це стосується антибіотиків і нестероїдних протизапальних середників. Медики зі свого боку попереджають, що фальсифіковані препарати не лише не допомагають, а й можуть завдати шкоди.
І найбільша шкода – це не тільки відсутність результату, найбільша шкода – це і вплив на організм, особливо на нерки. Якщо довгий період часу вживати препарати і підроблення, може бути токсичний гепатит. Контроль якості медикаментів в Україні здійснює Державна служба з лікарських засобів та контроль за наркотиками. Та 2014-го будь-які перевірки тут заборонені. Торік мораторій скасували. Згідно з новим законодавством, представники Держлікслужби зобов'язані повідомляти про свій прихід за 10 днів. Ви самі розумієте, що тільки, ну, можна сказати, немудрий суб'єкт не поховає те, що він вважає, що потрібно заховати, що щось у нього там не так, як потрібно. Ось. В тому то й біда. Українцям залишається самим навчитися розпізнавати підробки. В першу чергу потрібно звертати на упаковку, на маркування, чи чітко нанесені маркування, на термін придатності, чи упаковка не пошкоджена. Якщо це рідина, дивитися, чи немає зміни чи осуду. Проте експерти зауважують, часто візуально визначити підробку навіть вони не в змозі. Іноді виявити фальсифікат можливо лише після спеціальних лабораторних досліджень. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Пісківський спортивний центр, що на Київщині, відсвяткував своє 10-річчя. Тут готують чемпіонів з вільної боротьби, пауерліфтингу та боксу. Вихованці привозять медалі з чемпіонатів України та світу. Але може статися так, що незабаром їм не буде де тренуватися. Чому, знає Магда Кривов'яз. У 14 уже чемпіонка світу з вільної боротьби Аміна Мухамед місяць тому в Угорщині вибрала золото у всесвітніх іграх з єдиноборств серед школярів. Коли я виграла, я дуже раділа, дякувала дуже тренерам своїм, те, що підготували мене. У її альма-матер Пісківському спортивному центрі Аміною пишаються на святкуванні десятиріччя. Вона одна з перших отримає нагороду. Тут виховують справжніх чемпіонів з вільної боротьби, боксу та пауерліфтингу. Для дітей, які живуть у селі, це мега можливості жити у селі і щоб у них були такі можливості для тренування. Все в нас безкоштовне, інвентар весь наш безкоштовний, форма вся безкоштовна, поїздки на соревнування, де б вони не поїхали, все безкоштовно. А фінансує центр уже 10 років меценати з Канади, виходить із Пісківки. Проте кілька років тому між центром та очільником місцевої громади почалися проблеми. Директор каже, через тиск довелося відмовитися від футболу, коли тут було 7 команд. Окрім цього, закладу почали вимикати світло. Штучно створили всі передумови. Все функціонувало, все було добре, доки голова ОТГ не став Рудніченко Анатолій Миколайович. Вони вимкнули світло і мотивували це тим, виселяйтесь. Його головна мета полягає в тому, щоб привласнити всі будівлі спортивного центру і використовувати їх для комерції. На сьогоднішній день вже ми ініціювали десятки, не побоюсь цього слова, десятки кримінальних проваджень, які повинні, в принципі, розглянутися і повинно бути позитивне якесь рішення. Є факти задокументовані, а основний лейтмотив цього – це корупція. Це банально корупція. Тобто, то тут крадуть мати, то тут шантажують. Своєю чергою голова ОТГ заявляє, ні на кого не тисне, а справа, мовляв, особисті неприязні і в усіх конфліктах звинувачує мецената. Коли вибрали мене головою, пан Гуцько був від цього не в захваті. Люди не рахувалися офіційно на роботі тренера. От він брав там тренера по боксу, він домовлявся. Є документальне підтвердження цьому? В смислі? Ну, якісь заведені справи, може? Ні, ні. Вирішити ситуацію може угода про співпрацю між центром та владою ОТГ. Проте і тут виникла плутанина. Нами було запропоновано підписати угоду про співпрацю. На сьогоднішній день ми розробили таку угоду, надали для погодження. Ми з цього приводу підготували договір, і я його передав сину Лускова Володимиру. Значить, на сьогоднішній день цей договір не підписаний. У спортцентрі кажуть, ця ситуація насамперед шкодить дітям. За час, доки триває конфлікт, з 300 вихованців тут залишилася половина. Магда Кривяз, Вадим Свірідонов, телеканал Інтер. Спеціальні пільгові бізнес-програми для ветеранів АТО та вимушених переселенців у Харкові вже п'ятий рік допомагають стати на ноги людям, які зіткнулися з бойовими діями на Донбасі. Як саме, розкажуть наші кореспонденти. Тетяна разом зі своїми дітьми влітку 2014-го приїхала до Харкова з антрацита Луганської області. Коли почалися бойові дії в Луганську, ми з дітьми уїхали. Спочатку в Бердянськ, там сиділи місяць, а потім вирішили
ехать в Харьков. Мы приехали с пустыми руками. Ну, как и те вещи, которые брали бы с собой на море, с тем приехали. Вдома на Луганщині жінка займалася торгівлею, тож і в Харкові пішла шукати роботу до найбільшого в місті торговельного центру Барабашова. Ані стартового капіталу, ані товару в неї не було. У Барабашова їй допомогли. Саме в 2014-му почала працювати програма допомоги вимушеним переселенцям. І Тетяні надали безкоштовне місце для торгівлі. Безплатно ми стояли год, не оплачували оренду. Це була велика, звісно, допомога в нашій ситуації. І якщо б я оплачувала повністю оренду, я, звісно, я не змогла б працювати. Ну, одразу з пустого, з нуля. Зараз все наладилось, все нормально, все добре. Торгівельний центр Барабашова – найбільший ринок Східної Європи. Тут працюють більше 15 тисяч підприємців 20 національностей. Щодня його відвідують понад 50 тисяч людей. В адміністрації Барабашова кажуть, з 2014-го вже допомогли більше як тисячі підприємців. Вони й зараз отримують знижки на оренду магазинів. Концерн «Новек» і торговий центр Барабашова завжди нам допомагав людям, особливо в трудні моменти історії. Нашей истории, нашей страны. Так было в 90-е годы, когда деятельность торгового центра помогла не только выжить тысячам людей, но и организовать свой собственный бизнес. С 2014 года у нас действует ряд социальных программ «Вместе поможем», «Новый старт», направленные на организацию развития бизнеса переселенцев, участников АТО, их семей. Крім того, розповідають в адміністрації, тут влаштовують на роботу ветеранів АТО та ООС, допомагають навчальним центрам Нацгвардії, військовому шпиталю та людям, які потрапили у складну життєву ситуацію. Світлана Шакер, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків». Унікальний фентезі-парк з'явився в Умані. Він розташований поруч із історичним дендропарком Софіївка. На відкритті побували і наші кореспонденти. Усі подробиці в сюжеті. Раніше пустир та сміттєзвалище. Нині унікальний для усієї Європи фентезі-парк «Нова сучасна Софіївка». Хочеться всіх сюди запросити. Люди добрі, приїжджайте з усіх міст України. Не треба їхати в Європу, в якісь інші країни. Їдьте до нас в Україну, в Софіївку. Дивіться, яка краса. Сотні видів дерев і кущів, нестандартні композиції та топіарні скульптури, світломузична арт-інсталяція, водограй та пішохідні містки архітектурних форм. Відвідувачі емоцій не приховують. Взагалі, ця Софіївка, звісно, зовсім не така, як була стара. Мені здається, я вибачаюся, що я попала в казку. Я через дві вулиці живу. І два роки тому в отаких будяках я рвала кролям. А сьогодні тут просто казка. Ми просто гордимося Умані, дуже гордимося. Все дуже красиве. Тепер в Умані дві Софіївки. Усе завдяки народному депутату Антону Яценко. Політик розповідає, це місце для нього особливе, тож не шкодував на будівництво ані натхнення, ані коштів. Ми відкриваємо парк «Нова Софіївка», Софіївка сучасна. Ви бачите, тут багато таких локацій туристичних. Є сад фонтанів, елементи регулярного саду, японський сад, українська міфічна садиба і так далі. Це єдиний в Східній Європі фентезі-парк. Він ночний, в принципі, більш ніж днівний, але я думаю, що ви побачите його і вночі. Ну і хотів сказати, що дуже добре, що таке відбувається, що ми маємо сьогодні отакий парк. Побудували його за півтора роки. Для дітей тут справжній рай. Гойдалки на будь-який смак та вік. Все сподобалось. Нравилась качелька така. Лягаєш і загадуєш желання. Я буду сюди приходити, і хто ще не був, то буду їх приводити і показувати. У день відкриття гостей дивували анімаційною шоу-програмою та святковим концертом. Тож нині дендропарк, якому понад 200 років, осучаснюється і розбудовується, не втрачаючи своєї чарівності. Ми не очікували навіть такого, що буде в нас таке в місті взагалі. Дуже гарно зробили парк. Мені особливо сподобались скульптури і японська тематика. Звичайно, було гарно. Гарно зробили місто. Втім, головне дійство припало саме на вечір. На гостей чекали фантастичне лазерне шоу та світломузичні арт-інсталяції. Саме це, до речі, і стало родзинкою відкриття парку. Тож нині, запевняють і місцеві жителі, і гості, Умань стане туристичною меккою. І не лише для українців. Віктор Ткачук, подробиці телеканал «Інтер». Лондон намагається владнати конфлікт з Іраном. Британський прем'єр-міністр закордонних справ Джеремі Гант зустрічається з колегами в Брюсселі. Разом шукають шляхи компромісу для збереження угоди щодо іранської ядерної програми. Докладніше Світлана Чернецька.
Саме цей супертанкер став причиною останнього загострення між Британією та Іраном. Королівські морські піхотинці затримали Грейс Ван півтора тижня тому. Лондон пояснює за те, що іранський танкер віз нафту до Сирії, адже це заборонено санкціями ЄС. Тегеран назвав затримання корабля піратством і погрожує помстою. Саме Британія є причиною незахищеності в морі, і пізніше ви усвідомите наслідки. Зараз ви настільки бездіяльні, що залучаєте фрегати для супроводу ваших танкерів у цьому регіоні, адже ви налякані. Ви відповідальні за все, що відбудеться далі. Лондон справді спорядив ще один есмінець у Перську затоку. Це на додаток до фрегату та чотирьох мінних тральщиків. Втім, збільшення військової присутності лише поглибило кризу. Тож Лондон терміново шукає шляхи розв'язання конфлікту. Ми хочемо вирішити ситуацію з танкером. Наша проблема не в походженні нафти на борту, а в тому, що її везли до Сирії. І якби ми отримали гарантію, що танкер не прямував до Сирії, то змогли б вирішити цю ситуацію в суді. Ми прагнемо деескалації конфлікту. Навіть до цього інциденту відносини з Тегераном були напружені. Під питанням угода щодо обмеження ядерної програми Ірану, укладена 2015-го. За її умовами Тегеран зобов'язувався не розробляти ядерної зброї, а з нього знімали всі санкції. Утім, торік з угоди вийшли Сполучені Штати, а на початку липня Тегеран заявив, що порушить умови і перевищить обмеження з виготовлення збагаченого урану. Ми разом із членами ЄС та нашими міжнародними партнерами хочемо зрозуміти, яким чином можемо зберегти ядерну угоду з Іраном та запровадити всі заходи, щоб Іран знову дотримувався умов повною мірою, як це було ще кілька тижнів тому. У Брюсселі міністри закордонних справ шукають способи переконати Тегеран. Британія, Німеччина та Франція заявляють про повну підтримку угоди щодо ядерної програми Ірану. Адже альтернативи їй немає, а криза у будь-який момент може перерости у повномасштабну війну. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Нові паркани на кордонах і нові вимоги від країн. У ЄС знову дискутують, що робити з мігрантами. Італія, куди прибуває левова частина африканців, вимагає зміни правил гри, яких саме знає Олена Абрамович. Міністри закордонних справ ЄС питання мігрантів змушені обговорювати регулярно. Адже які б рішення Рада Євросоюзу не ухвалила, серед 28 країн-членів завжди знайдеться кілька незадоволених. І найчастіше це Італія, до берегів якої прибуває найбільше човнів з африканськими шукачами притулку. Розподіляти їх потім по інших країнах складно. Приймати погоджуються не всі. Нам потрібен структурований, стабільний механізм. Мігранти шукають шляхів, як потрапити до Європи, а не до Італії, Мальти чи Греції. Просто привозити до Італії врятованих на морі – не вихід. Міграцію потрібно контролювати за допомогою військово-морських сил. А ще ЄС мав би організовувати прямі рейси до Європи для тих, хто має право на притулок, щоб запобігти загиблям у морі, наполягає італійський міністр. Та поки що Брюссель намагається хоча б зібрати кошти для гуманітарних програм у країнах, звідки прибувають біженці. У нас нагальна потреба посилити додаткове фінансування. У нашому трастовому фонді зараз 4,5 мільярди. Але 4 мільярди – це кошти з європейського бюджету. І лише 500 мільйонів надійшли від деяких країн-членів. І якщо решта не активізується, ми ризикуємо мати діру у фондах. Водночас держави, які найбільше потерпають від біженців, шукають власних рішень. Так, Словенія розмістить тимчасові бар'єри на 40-метровій ділянці кордону з Хорватією, а на межі з Італією запустила на літо спеціальну патрульну службу. Якщо це не допоможе, то встановити там паркан обіцяє вже італійський прем'єр. А у Франції тим часом нелегальні мігранти влаштовують демонстрації. Це місце, де збираються туристи, тому ми вирішили вийти і показати, наскільки ми роздратовані труднощами, через які нам доводиться проходити. Перед тим, як ми приїхали до Франції, нам розказували, що це країна прав людини, свободи, рівності та братерства. Натомість ми тут зіштовхнулися з расизмом. Нестабільна ситуація з нелегалами і в Бельгії. Торік кількість приїжджих без документів була рекордна для країни – 17 тисяч. Найліпша ситуація і в сусідів. У Франції щонайменше 105 тисяч, а в Німеччині 134 тисячі людей живуть нелегально. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
За що можуть кинути за грати австралійську модель? Чому краще не збирати монети в римських фонтанах? І чи сподобалися публіці танці Терези Мей? Про це та інше далі в нашому огляді. Двоє людей загинули, ще 28 постраждали внаслідок аварії на каруселі в індійському парку розваг. Трагедія сталася в штаті Гуджарат. Гойдалка-маятник несподівано завалилася разом з відпочивальниками. Усі постраждалі та жертви – молоді люди. Що призвело до смертельної аварії, з'ясовують. Масштабне ДТП в індонезійському порту. У місті Самаранг контейнеровоз носовою частиною зачепив кран і врізався у пришвартоване вантажне судно. У результаті кран перекинувся, екіпажі суден довелося евакуювати. За даними преси, одна людина потрапила до лікарні, порт закрили на 3 години. Причини інциденту з'ясовують. Дефіле на лаву підсудних. Суд у Лос-Анджелесі сьогодні оголосить вирок австралійській моделі Адау Морнян. У січні цього року темношкіра красуня, фіналістка конкурсу «Міс Австралія», влаштувала бійку на борту літака, який летів з Мельбурна в Лос-Анджелес. У США дівчина мала підписати вигідний контракт, натомість потрапила в поліцію. Хильнувши зайвого у літаку, дала ляпаса стюартові. Модель каже, що була під дією ліків і нічого не пам'ятає. Їй загрожує 21 рік за ґратами. Півтисячі штрафу за збір монет у фонтані. Таку суму стягнули з туриста в Римі. У столиці Італії заборонено збирати гроші, які гості міста кидають у фонтани на згадку. Поліцейський патруль спіймав несумлінного туриста, коли той напихав монету у кишені. Гроші в нього конфіскували і виписали штраф на 550 євро. Дикі танці Терези Мей здивували мережу. Вихідними голова британського уряду побувала на музичному фестивалі, де дозволила собі трохи розслабитися під хіти гурту «Абба». Користувачі розкритикували незграбні рухи Мей, причому вже не вперше. Прем'єрка навіть дістала образливе прізвисько «Робот». Агент 007 змінює стать. У продовженні «Бондіани» легендарний номер спецагента дістанеться жінці. За сюжетом, сам Джеймс Бонд, чию роль виконає все той самий Деніел Крейг, піде у відставку. А на його місце прийде агентка, яку зіграє темношкіра британка Лашана Лінч. Обоє разом працюватимуть над новою захопливою справою. В Угорщині визначили найвправніших пілотів. На озері Балатон відбувся світовий чемпіонат з екстремального кермування повітряними суднами. Учасникам потрібно було якнайшвидше та безпомилково подолати трасу з надувними вирітьми. Найкраще з цим упорався австралієць Мет Гол. Повз усі перепони він промчав менше, ніж за 59 секунд. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.